Генеральний прокурор України Юрій Луценко подає у відставку. Про своє рішення розповів з трибуни Верховної Ради. В парламенті саме заслуховували представників силових відомств про розслідування вбивства Катерини Гандзюк. Я особисто знав Гандзюк і на Майдані, і після. Я розглядаю її смерть як особисте горе. Я співчуваю всім її близьким і рідним. Розумію занепокоєння громадськості, абсолютно розумію. Бо Гандзюк була одна з небагатьох активістів, яка була активістом задля громади, а не для особистого збагачення. Щоб не було жодних сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президенту України. І ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. За словами Юрія Луценка, він обурений піаром, який розгорнувся довкола справи Катерини Гандзюк, не вірить у справедливість захисниці активістки. Найбільше її тривожать гучні заяви від поліції, що справу зовсім скоро передадуть до суду. Жінка переконує, що якщо справу передати до суду зараз, то замовник так і не понесе покарання. В чому причина такого занепокоєння, з'ясовувала Катерина Хоменко. Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. Це останнє звернення Катерини Гандзюк. Жінка вірила, що замовника нападу на неї і на інших громадських активістів таки покарають. Але сподівання розвіюються як пил, запевняє адвокатка Катерини Гандзюк Євгенія Закревська. Причина тому – повідомлення голови Нацполіції Сергія Князєва щодо справи проти виконавців та організаторів нападу. Оскільки слідство майже завершене, вся доказова база зібрана, найближчим часом матеріали кримінального провадження передамо до суду. Тобто, що стосується організатора і виконавців, свою роботу поліція виконала. Захисниця Гандзюк почала бити на сполох. Передача до суду справи проти виконавців нападу на активістку унеможливить притягнення до відповідальності замовників убивства. Суть у тому, що ознака саме замовного вбивства має бути у підозрі як виконавців нападу, так і замовника. У справі Гандзюк такого немає, а це несе за собою великі неприємності. Якщо видавати, передавати зараз справу до суду, та, яка є, то що буде розслідувати СБУ? Де вони візьмуть докази для того, щоб шукати замовника? Звідки, чим вони будуть підкріплювати весь цей ланцюжок? Якщо справа буде в суді, можливо, там через місяць вони знайдуть замовника, справа буде в іншому суді, ким будуть виконавці по відношенню до справи, яку має розслідувати СБУ. Притягнути ж до відповідальності замовників, а їх, на думку адвокатки Гандзюк, як мінімум двоє, можна буде лише у тому випадку, коли провадження щодо виконавців та замовників нападу об'єднають. Наразі ж ситуація інша. Виконавців нападу на Катерину збираються судити, а замовників шукає СБУ взагалі у межах іншого провадження. За словами Закревської, захист Гандзюк вже направляв клопотання про об'єднання цих справ до прокуратури Херсонщини та відмовила. Тим часом на засідання Верховної Ради з'їхалися представники силових відомств звітувати про розслідування. Депутати, у свою чергу, вимагали створення у парламенті тимчасової слідчої комісії, нібито для швидшого і якіснішого розслідування. Це принципове питання захисту людей і не тільки активістів. За розслідування будь-яких справ тут має бути питанням. Тому ми вважаємо, що це принципово, щоб в цій тимчасовій слідчій комісії був незалежний голова, перше. Друге, що всі взяли на себе відповідальність роботи цієї комісії, що туди будуть з'являтися правоохоронні органи і давати свої пояснення. Парламент нарешті має стати парламентом. Генеральний прокурор Юрій Луценко на створення такої комісія відреагував не просто скептично, а звинуватив депутатів у піарі на крові. Вчорашній виток інформації по одній із 12 версій замовника підірвала успішність діяльності слідства. Чим буде займатися ТСК, для мене, як досвідченого парламентаря в минулому, також зрозуміло. Бо цьому ТСК потрібно не результат. Вірніше, організаторам ТСК потрібен не результат. Їм потрібна піар для боротьби за владу. Слідом за генпрокурором своє слово сказав і голова Нацполіції Сергій Князєв. Він розповів, скільки вже зібрали доказів у справі Катерини Гандзюк.
та звинуватив активістів у тому, що не сприяють слідству, заважають акціями та мітингами. За результатами допитів затриманих осіб та 367 свідків, проведених 9 обшуків, проведених понад 20 експертиз, більше 100 негласних слідчих дій, нами встановлено всі обставини готування та вчинення до цього злочину. Також Сергій Князєв оприлюднив відеозаписи зі свідченнями затриманих підозрюваних. Нам було запропоновано провчити активістку Гандзюк у зв'язку з тим, що у неї були русофобські погляди, вона негативно відгукувалась про воїнів АТО. Спілкувався з продавцем, який передав мені на цьому місці дві пляшки сірчаної кислоти по лопаткам. По лопатках вже попало не в лицо. За словами Князєва, слідчі затримали організатора нападу, його двох посібників та безпосереднього виконавця. У свою чергу захисниця Катерина Гандзюк переконує, що насправді заарештовано лише двох. Інших нібито відпустили під домашній арешт. Водночас у Верховній Раді все ж проголосували за створення тимчасової слідчої комісії. Її головою стане позафракційний нардеп Борислав Береза. Комісія оцінюватиме дії правоохоронців, хід розслідування, перевірятиме необхідні документи у справі, а вже після зробить свій незалежний звіт. Але, за словами експертів, від комісії не варто чекати багато. В повній мірі функцій парламентського контролю за допомогою слідчих комісій, на жаль, в Україні парламент не має. Тому що законодавство обмежує діяльність таких комісій, тобто вони носять фактично рекомендаційно-дорадчий характер. Правозахисники ж сподіваються, що розслідування вбивства Катерини Гандзюк буде успішним і стане поштовхом до розслідування інших нападів на активістів, яких із початку року нарахували щонайменше 53.